Громадянин, батьківщина потребує тебе. Ворог прийшов у нас. Територіальна цілісність нашої держави під загрозою. Вступай у добровольчі загони для захисту української землі. Ми навчимо тебе стріляти, влаштовувати диверсії, наступати і оборонятися, виживати за будь-яких умов, успішно вести партизанську війну і перемагати усупереч будь-яким обставинам. У добровольчих загонах ти станеш героєм. На тебе чекають цікаві місії, непередбачуваний сюжет, вражаючий фінал. Яким він буде, залежить від тебе.